Священники Московського патріархату погнали зі сцени на Луганщині віряни. Інцидент стався під час урочистостей до річниці визволення Лисичанська від терористів. Церковники вийшли на сцену, аби відслужити заупокійно за загиблими під час тогорічних боїв. Проте місцеві з криками «Ганьба!» людей у рясах прогнали. Бо за їхніми словами, саме священнослужителі Московського патріархату активно пропагували серед своїх парафіян принади руського міра. Молитву відправив капелан Київського патріархату. Вигнанці потім таки зійшли на сцену, але їм вимкнули мікрофон, а більшість показово пішла геть від сцени. Батюшко обізвали громадян заїжджими провокаторами, однак люди демонстративно показували їм свою прописку. Я, к сожалению, вынужден с вами... Я корінний житель Лисичанська, їх проганяють. Чому ми мусимо терпіти оце все? Чому ми мусимо? Ми зараз згадуємо тих, хто загинув. Але давайте скажемо, чому вони загинули? Тому що московський патріархат в Україні влаштував агітацію за руський мір. Агітацію, агітацію за Кирила. Не треба нам розказувати. Ви благословляли російські танки. Російські танки. В Донецьку ви благословляєте зрадників, які ви йдуть вбивати. І ви нам розказуєте басні.